Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск. В студії ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Ольга Рибак. Сьогодні в випуску ви побачите. Понад 500 учнів та студентів хмельницьких навчальних закладів долучились до загальноміської акції «День рожевої сорочки». У Нетішині заборонили годувати безпритульних тварин у межах міста. 232 випадки шахрайства з початку року зареєстрували на Хмельниччині. Понад 500 учнів та студентів хмельницьких навчальних закладів долучилися до загальноміської акції «День рожевої сорочки». Про це каже організаторка Леся Романюк. За її словами, акцію влаштували на підтримку жертв цькування в школах. Більше розповість Анастасія Олексюк. Школярка Ельвіра Сафарова прийшла на акцію разом зі своїми однокласниками. Жертвою булінгу дівчина не була, проте має знайомого, над яким знущались у школі. У мене був друг, над ним трошки так прикалувалися, ну, коли вмішалась весь клас, то всі припинили це. Це не круто і не потрібно. А ви взагалі знаєте, що означає слово булінг? Так. А що саме? Вітка сказала. Що за код? Яке питання? Булінг. Це насильство. Не можна розповідати. Іншими людьми. Це коли робить так. Так, це коли б'ють, обіжають, оскорбляють людей. Олег Веремчук прийшов на акцію, бо пригадує, як цькували його однокласників. Да, на жаль, були як знайомі, які дуже постраждали. Аж були змушені були переїхати в іншу школу. Деякі підтримувались, що це погано, а деякі як наоборот навіть цькували, бо кажуть, що вони вищі, ніж за них. Ну, це мікаць неправильно, що діти як страдають через це. На акцію запрошували школярів та учнів закладів професійно-технічної освіти, розповідає організаторка Леся Романюк. Каже, ідея одягати рожевий одяг на підтримку жертв булінгу започаткувалась у Канаді. Одного канадського хлопчика, який прийшов до школи в рожевій сорочці, його за це зацькували. Але друзі захотіли підтримати хлопчика, і тому наступного дня вони усі прийшли у рожевому одязі. Нам ця ідея дуже сподобалась, тому що ми вбачаємо нагальну і гостру проблему в тому, щоб піднімати питання булінгу у Хмельницькому та у області. Леся Романюк уточнює, акція «День рожевої сорочки» розрахована на молодь. Проте проблема цькування вчителів актуальна і для нашої області. Про таку ж проблему розповідає вчителька Наталія Готко. Діти багато проявляють свою невихованість, вони можуть нахамити, вони можуть вживати нецензурну лексику. І батьки, відповідно, теж. Вчитель зараз, я не знаю, прямо немає того авторитету, який мав раніше. Школярі та студенти пройдуться центральними вулицями міста Хмельницького, розпочинаючи від площі Майдан Незалежності та закінчуючи центральною площею біля кінотеатру імені Тараса Григоровича Шевченка. Під час руху колони у центрі міста частково обмежили рух транспорту, каже командир 3-ї роти управління патрульної поліції в Хмельницькій області Олександр Онищук. Згідно завчасно поданого звернення від організаторів, близько 500 осіб. А чи будете ви фіксувати у разі чого якісь правопорушення? Ну, якщо такі будуть, звичайно, будемо реагувати відповідно до своєї компетенції та приймати міри. Подібні акції не можуть змінити проблему насильства у навчальних закладах, каже Леся Романюк. Проте уточнює, такі заходи привертають увагу. Сьогодні дуже багато навчальних закладів, які, наприклад, вони не змогли долучитися, але вони у своїх навчальних закладах вони проводять досить такі потужні і флешмоби, і навчання такі, і уроки, різні такі подібні лекції. Знаєте, я думаю, що головне це кожна людина, яка побувала на цій акції, яка тримала цей прапорець, цю кульку і кричала, що я проти булінгу, я не думаю, що така людина, вона зможе просто стояти і дивитися, як цькують її однокласника. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан, Андрій Гуманний. Новини Поділля-Центр. Звернень про цькування в навчальних закладах Хмельницького до патрульної поліції не надходило. Про це розповідає інспектор зі зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції Хмельницької області Максим Рижий. Каже, відповідно до цього правопорушення за фактом булінгу не зафіксовані. Є деякі схожі ознаки на булінг, так таки є. Тобто вчителі дзвонять нас, повідомляють, що щось таке схоже є, і просять, щоб ми прийшли, поспілкувалися з дітьми, з батьками. Ми приходимо, спілкуємося, таких явних проявів, яких потрібно вже фіксувати, складати матеріали, у нас поки ще не було. Зараз переважно діти йдуть на контакт.
Тобто вони діляться інформацією, бо, наприклад, що не в них було, а в їхніх знайомих, або щось вони чули, там, друзі розказували. Максим Рижий додає, булінг карається законодавством України. Булінг – це систематичні дії, наприклад, від булера, направлені на жертву. Тобто без всяких якихось причин. Це може бути просто конфлікт. Тобто діти щось посварилися, там, поштовхалися, там, трошки ну, багато енергії, або там гралися, хтось зіштовхнувся і так ніби там ще поштовхалися. Тобто якщо це відбувається разово, це не є булінг, це є конфлікт. 421 випадок кору зареєстрували у Хмельницькому з початку цього року. Це на 76 випадків більше, ніж за весь 2018 рік. Такі дані наводить лікар-епідеміолог Хмельницького міськрайонного відділу Хмельницького обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Галина Гордєєва. За її словами, в обласному центрі на кір захворіло 195 дітей та 226 дорослих. В Хмельницькому районі за січень-лютий цього року зареєстровано 71 випадок кору. Це половина всієї захворюваності за 2018-й. Нагадаю, цьогоріч на Хмельниччині зафіксували дві смерті від ускладнень кору. Померли чоловік з Городоцького району та місячне немовля з Дражнянського району. Найбільше випадків кору в області реєструють у Хмельницькому. Заборонили годувати безпритульних тварин у межах міста Нетішин. За словами першого заступника міського голови Івана Романюка, натомість визначили кілька місць на околиці міста, де це дозволено. Волонтери, які опікуються тваринами, проти такого рішення. Кажуть, що їм загрожує штраф за порушення цих вимог, а чотирилапим – голодна смерть. Подробиці розповість Леся Боровець. Рішенням міськвиконкому визначили три місця на околицях міста, де можна годувати безпритульних собак та котів. Одне з них – поблизу мосту через річку Горинь. За словами волонтерки громадської організації «Обличчям до тварин» Марини Котович, місце не пристосоване для цього. Ми не маємо уяви, як можна з двора безпритульну собаку привезти сюди і погодувати тут, чи безпритульного кота привезти і тут погодувати. Місце не облаштоване. Прийняте рішення мером не обдумане. Він більше того, він столкнув людей, він на скандали столкнув. У нас є такі случаї, що за волонтерами бігають з фотоапаратами, фотографірують. Проблем з тим, щоб безпритульні собаки приходили на конкретне місце, аби поїсти, немає. Про це каже перший заступник Нетішинського міського голови Іван Романюк. За його словами, якщо там буде знаходитися їжа, то частина собак самі туди переберуться. Визначене місце, воно буде облаштоване, тварина буде там отримувати їжу, і сенсу бігти в місто десь ще шукати не буде. Тому нами було прийнято, з одної сторони, можливо, жорстке рішення не кормити тварин в місцях скупчення людей, великого скупчення, для того, щоб уникнути саме конфлікту. Постійно годує та піклується про собак Нетішинка Лариса Семенівна. Каже, водити їх на призначені місця нереально, а за опіку над чотирилапами їй погрожують штрафом. У нас Варшавський район дуже великий, собак багато, а площу виділили за стадіоном. За центральним стадіоном. І це я маю зібрати всіх собак, щоб іти туди за стадіон кормити. Це по якому це, як це виходить? Прийдемо ми з нашого району, з другого району прийдуть, і що ці собаки будуть там робити? Там вони з'їдять один одного. Штрафувати будуть лише тих, хто годує безпритульних тварин у під'їздах житлових будинків, оскільки нині така проблема існує, каже заступник міського голови Іван Романюк. Та додає, поки що жодного протоколу про правопорушення не склали. Оцю проблему ми хочемо вирішити. Який варіант цього вирішення, якщо не штрафувати, якщо не зобов'язати людину не кормити, іншого немає. Ми не хочемо знищувати тварин, бо на її місце прийде інша собака, яка не соціалізована, яка буде знову ж більш агресивно кидатися на людей, бо буде боротися за цю їжу. Аби вирішити проблему популяції безпритульних тварин у місті, їх раз на тиждень відловлюють та привозять до ветеринарної лікарні на стерилізацію. За словами ветеринарного лікаря Федора Годованюка, цього тижня стерилізували 5 собак, а за минулий рік – 160. Ми їх стерилізуємо, вони їх стараються день-два перетримку і випускають на те саме місце. Тому що по правилах потрібно, якщо щоб не збільшувалось поголів'я, і ту сулю, де виловили, її треба назад, то її вже місце. Вона не дасть на свою територію другим собачкам,
і тому за цього воно йде зменшення. Через заборону годувати собак, каже волонтерка Марина Котович, бували випадки, коли на зоозахисників під час годування тварин нападали. Жінку, яка годувала безпритульну собаку, прохожа жінка лупила сумкою по голові. За те, що вона годувала собаку безпритульну. Нетішинці, з якими ми поспілкувалися в місті та які виступають за рішення про заборону годування собак в межах міста, на камеру свою позицію озвучувати відмовилися. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр. За отримання неправомірної вигоди затримали депутата однієї з районних рад Хмельниччини, оперативники управління захисту економіки Хмельницької області та співробітники слідчого управління поліції Хмельницької області. Старший інспектор сектору комунікацій Нацполіції в області Олег Поворознюк каже, затриманий вимагав 13 тисяч гривень за вплив на рішення голови районного суду щодо непритягнення мешканця області до адміністративної відповідальності за керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння та закриття адміністративної справи. Гроші мали перерахувати на банківський рахунок підконтрольної депутату громадської організації за нібито надання юридичних послуг. Одразу після перерахування грошей депутата затримали. За словами Олега Поворознюка, затриманий підполковник одного із комітетів по боротьбі з корупцією в Україні та радник з юридичних питань голови тамтешньої міської ради. Стосовно підозрюваного відкрили кримінальне провадження за частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України «Зловживання впливом». Стаття передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з конфіскацією майна. Зараз стосовно затриманого вирішується питання про оголошення підозри та обрання йому міри запобіжного заходу. 232 випадки шахрайства з початку року зареєстрували на Хмельниччині, з них 146 в обласному центрі. За словами старшого інспектора сектору моніторингу Хмельницького відділу поліції, найбільше в Хмельницькому реєструють телефонні шахрайства, пов'язані з банківськими операціями. Тему продовжить Тетяна Ворожцова. Журналістка Алла Самойленко кілька разів зверталася до теми шахрайства у своїх матеріалах. Тому, коли на телефон сама отримала повідомлення з проханням зателефонувати через блокування банківської картки, вирішила перевірити, звідки смс надійшло. Коли я телефонувала на перший номер, назвався чоловік Олексієм. Я спитала, а хто ви, кого ви представляєте, яку установу. Він сказав, я кол-центр. Яку саме картку мені мають заблокувати? Він кинув слухавку. Я зателефонувала на інший номер телефона, і той самий Олексій, той самий кол-центр, що практично неможливо, якщо це кол-центр, почувши мене, дуже негарно висловився. Більше жодних дзвінків і повідомлень жінка не отримувала, але вона все ж таки зателефонувала до поліції та отримала офіційну відповідь. Мене перепитали, чи я не давала якісь дані, чи я не перераховувала якісь кошти. Я сказала, що ні. Зареєстрували моє звернення, а через 2 тижні, здається, прийшла мені письмова відповідь, що у діях цих осіб кримінального порушення не вбачається. За словами адвоката Андрія Місяця, чи є склад злочину у подібних вчинках, чи немає, вправі говорити тільки суд. У випадку хмельничанки адвокат каже, потрібно говорити про ознаки злочину. Якщо особа має намір заволодіти чужим майном чи чужими коштами внаслідок обману чи зловживання довірою, то це є ознаки злочину, так званого шахрайства. І в кожній конкретній ситуації необхідно дивитися і аналізувати, чи є ознаки саме злочину. Для того, щоб, якщо ми говоримо про шахрайство, злочин був закінчений чи завершений, то необхідно, щоб людина вже цими коштами заволоділа. А все інше, там дзвінки, чи повідомити номер картки, це не що інше, як ще стадія чи готування, чи замаху на злочин, поки цей злочин не завершено. До Хмельницького відділу поліції та його територіальних підрозділів у 2018 році звернулося 972 особи, які стали жертвами шахрайств. За період січень-лютий цього року таких звернень 146. До Хмельницького міського відділу звернулася місцева жителька, яка на днях отримала смс-ку з таким текстом, що вона стала переможницею конкурсу та виграла автомобіль. Але для того, щоб отримати свій приз, їй необхідно перерахувати грошові кошти. І так місцева жителька розпрощалася з 12 тисячами гривень.
Якщо особа має банківську картку, вона повинна розуміти, що повинна сама захищати свої кошти і не реагувати миттєво на отримані смс-повідомлення, особливо з невідомих номерів. Перше, що вона повинна зрозуміти, вона не повинна нічого сказати, окрім номеру карти, який складається з 16 цифр. Це та інформація, яка є достатньою для того, щоб здійснити будь-який платіж. Вся інша інформація, вона є конфіденційною. Якщо в людини є підозри, що смс чи телефонний дзвінок, за яким запитують її дані картки і за яким пропонують зробити певну операцію, є підозрілим, вона повинна зробити дзвінок до фінустанови і повідомити про свою підозру у шахрайстві. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр. Міжнародний фестиваль ресторанних технологій Best Cook Fest Поділля розпочався сьогодні в Рубліцях Кам'янець-Подільського району. Про це розповідає директорка департаменту гуманітарної політики Кам'янець-Подільської міської ради Альона Кузема. За її словами, під час фестивалю відбуватимуться майстер-класи, презентації тематичних страв та розважальна програма. Мета фестивалю – сприяти впровадженню стандартів світового кулінарного мистецтва, сучасних ресторанних технологій, інтеграції у світовий професійний простір, обмін інформаційним досвідом, розширення та вдосконалення професійних компетентностей, практичних навичок рестораторів, кулінарів, кондитерів. Альона Кузема каже, під час фестивалю відбудеться конкурс, у якому визначать кулінарів, котрі продемонстрували інноваційні моделі в ресторанних технологіях. Для участі в ньому зареєструвалося 150 учасників. Серед учасників конкурсів зареєстровані представники з України, з Хорватії, Македонії, Греції, Туреччини, Молдови, Саудівської Аравії, Словенії, Маврикії. Змагання передбачені за такими номінаціями – ресторанний сервіс, практичний клас, закуски, супи, овочеві страви, страви з риби та морепродуктів, арт-клас, цукрові квіти, художні роботи з тіста, карвінг, а також змагання барменів. Фестиваль триватиме до 2 березня. Сьоме місце посіли спортсмени Хмельницького на всеукраїнських змаганнях з волейболу. Про це розповідає директор Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Василь Янків. За його словами, хмельничани програли командам з Вінниці та Білої Церкви. Змагання відбулися в місті Ірпінь на Київщині. Це були ігри за вихід у фінал дитячої ліги України. В цьому році виходять 6 команд, в минулому році було 8, і ми потрапили до фіналу. В цьому році зменшився кількість фінальних місць, і тому ми змагалися, але, на жаль, не потрапили. Просіли лише 7 місце, програли в Вінниці господарям та Білій Церкві, виграли в Боярки, не вистачило декілька очок, щоб зачепитися 6 місце. У цілому дівчата виступили досить успішно, представляли місто Хмельницьке на всеукраїнських таких середніх змаганнях. Дитячі регбійні команди Хмельницького, Тернополя, Кременця, Івано-Франківська та Львова змагалися на традиційному турнірі у Львові. Змагалися гравці 3 вікових груп – молодші юнаки, старші юнаки та молодь. Хмельницький, повідомляє тренер з регбі Олександр Мігунов, відрядив на змагання 3 команди. Серед молодших юнаків хмельницькі регбісти дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 посіли 1-е та 2-е місця. Перемогли хмельничани і в змаганнях серед старших юнаків. Наш випуск на цьому завершено. І ми нагадуємо, що ви можете переглядати всі наші сюжети та наші матеріали на Ютубі та на Фейсбуці, а також на нашому офіційному сайті. До побачення!